Спокійне та тихе життя мешканців нової ободівки перевернулося з ніг на голову, коли на вулиці Набережній посеред весняного вечора з'явилися правоохоронці. Місцеві одразу зрозуміли, що до сусідів прийшла біда. А я виносила молоко, але їде міліцейська машина. І сюди у вулицю, я думаю, випадками, я без маски, без нічого, а тут їде скоро. Я поняла, що вже тут щось не то. Нещастя, це горе. Родину Надії у селі знали чи не усі жителі. Жінка жила з дорослим сином Дмитром. Спокійно та скромно. Того жахливого дня сусіди бачили Надію ще живою та здоровою. А вже за кілька годин з селищем пройшла моторошна новина. Жінка на межі життя і смерті. Ми днем стояли, ось, вони сіяли кукурудзу. І ми стояли ось коло стовпця, посміялися і все, на цьому кришка. І вона пішла туди до валі. 33-річний Дмитро накинувся на свою матір, як тільки там ввечері повернулася додому. Оскаженілий чоловік величезним ножем нещадно шматував бідолашну. Це просто шокує. Та після страшного вчинку Дмитро сам викликав швидку та поліцію. От тільки пояснити правоохоронцям, за що він так жорстоко поквитався з рідною ненькою, чоловік так і не зміг. Зайшли тут у кухні, де воно це все робилося. На матрасі була кров, ну не дуже так багато. І на землі кухонний ніж такий. Міліція там мірила 30 сантиметрів лезо і 3 сантиметри ширина, і ніж такий зубчастий, такий великий. Закривавлену та ледь притомну 63-річну Надію привезли до лікарні, а її син Дмитро тим часом розповів жахливі речі. Він кеса, не пам'ятаю, як це случилося. А тоді каже, я очнувся, що лежу коло мами на землі, теж він в крові весь був, і штани, і руки всі були в крові в нього. За словами сусідів, чоловік і сам не розумів, що власними руками шматував свою матір. У це важко повірити, але місцеві знаходять сусідові виправдання. Мовляв, винен не він, а горілка. Він був стурбований, переживав, я такого не переживу, як це так можна, щоб так з мамою поступити. Ну, в нього все, мабуть, болість якась. Підкинулася, що він так не повний. Адекватний, розумний хлопець, всього такого, що погано за нього тут ніхто в селі не скаже, ніхто. Жалко, за що воно буде відбувати, за що? Не знаю. Я думаю, що в горілці щось було. Щось наляли в горілку, щось ляють в горілку і все. За що може відбувати покарання син, добре розуміють лікарі в реанімації. Порізану ним матір привезли до них у дуже поганому стані. Хвора в край важкому стані з порушенням вітальних функцій, то вона самостійно дихає, то дихає апарат за ню. От серце то дає зупинки, то запускаємо. Уже двічі давала зупинки серцевій діяльності. Під час підготовки сюжету нам стало відомо, що поранена Надія все-таки померла. Її сина Дмитра поліція взяла під варту. Йому тепер світить тривалий термін у тюрмі за вбивство рідної матері. Взагалі всі в шоці, що він таке зробив. Я кажу, от не може, він не міг він таке зробити, навіть не віриться.